Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Шара Катерина, мені 11 років і навчаюся я у 5 класі. Я захоплююсь малюванням, мрію стати телеведучою. А саме зараз я розповім вам про погоду в містах нашої області на 8 червня. Прикмети говорять, якщо сьогодні буде багато комарів – до теплих, але дощових днів, а якщо багато цвіркунів – до посухи. А яка буде погода, я зараз вам і розкажу. Жовті води. Ранок та день у жовтих водах будуть хмарними. Температура повітря прогріється в день до плюс 22, а вночі буде до плюс 14 градусів тепла. Покров. Зранку до самого вечора у Покрові небо буде вкрите хмарами. Можливий дрібний дощ. Температура до плюс 24 в день та до плюс 15 вночі. Новомосковськ. Вранці у Новомосковському небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами. Повітря прогріється до плюс 23 градусів в день і до плюс 14 вночі. Нікополь. У Нікополі буде мінлива хмарність. Увесь день температура в день до плюс 24 та плюс 15 вночі. Дніпро. Вже вранці небо у Дніпрі затягнеться хмарами. Можливо, пройде дрібний дощ. Температура в день підніметься до плюс 23, а вночі до плюс 14. На цьому це вся погода на 8 червня. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, переходь в наші сторінки в соціальних мережах або на сайт та залишай заявку. З вами сьогодні була Шара Катерина. Сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!